світ сьогодні, він палає і на межі Третьої світової війни. Ви просто не уявляєте собі наслідки того, що може статися. І хотілося б почути на весь голос в українських ЗМІ слово правди та підтримку на адресу мусульман. Якщо хтось щось не чує і особливо не розуміє, тому що він звик розмовляти російською, або слухати російською, або читати російське, той же сам Шахін Герай, який продався руським. Ми це зробили. Зараз у кожного з нас болить. Отут болить. Скрегіть серце через те, що відбувається на палестинських землях. І саме до цього я закликаю на рівні Офісу Президента. І це було саме, коли звинувачували Хамас. О ви, хто увірував, бійтеся Аллаха і будьте разом із правдивими. Вакуну ма'ас-садикін. Будьте з правдивими. Також він каже, в дуже длинному аяті, для правдивих чоловіків та жінок приготував Аллах для них прощення та нагороду велику. Також він каже, فَلَوْ صَدَقُوا اللَّهَ لَكَانَ خَيْرًا لَهُمْ. Звісно, було б краще їм, якби вони були правдиві з Аллахом. Також посланець Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям, казав, «Інна as-sidqa яхді іля al-барри, ва інна al-бірра яхді іля al-джанна, ва інна ar-раджуля ла ясдук іля ахір al-хадіф». Передають зі слів Ібн Мас'уда, радiyallahu анху, що пророк, саллаллаху алейхі вассалям, казав, воістину правдивість призводить до благочестя, і воістину благочестя приведе до раю, і стане людина говорити правду, доки не буде записано перед Аллахом, і як правдива. І воістину брехливість призведе до гріховності, і воістину гріхівність приведе до вогню, і стане людина брехати, доки не буде записана перед Аллахом, як запеклий брехун. Це принцип ісламу. Бути завжди правдивим. Бути завжди на стороні правди та істини. І цей принцип, він завжди в ісламському праві домінує, і він понад усе. Також посланець Аллаха саллаллаху алейхи ва саллям казав, «Да' ма юрібука іля ма ла юрібук, фа інна as-sidqa ту'маніна валь-кадhибу риба». Залиш сумнів, що в тобі є, вселяє тобі, і звернися до того, що сумнівів у тебе не викликає, адже справді правда – це спокій, а брехня – сумнів. Є дивовижний випадок, дивовижна історія з життя посланця Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям, яка стала причиною знесення аяту, дуже відомого аяту із сури Аль-Худжурат, де Аллах субхану ва тааля каже, «Іза джаакум, я айюхаллазіна аману, іза джаакум фасикун бінабаін». Оті, які увірували, якщо нечестивець принесе вам звістку, то дізнайся, щоб не вразити через незнання невинних людей, а то ви будете шкодувати про скоєне. Це дуже дивовижний случай. І цей випадок, він торкається того, про що ми будемо сьогодні говорити, про суть, до якої ми дійдемо пізніше. Про що цей аят? Про що цей випадок? Передається. عن الحارث ابن أبي الضرار الخزاعي قال قدمت على رسول الله. Я прийшов до посланця Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям. فدعاني إلى الإسلام. І він закликав мене до ісламу. فدخلت فيه. Я прийняв його. وأقررت به. І я признав його. Тобто іслам прийняв. فدعاني إلى الزكاة. І він закликав мене до виплати закят. فأقررت بها. І я визнав це.
тобто визнав закят. وَقُلْتُ يَا رَسُولَ اللَّهِ أرجع إلى قومي فأدعوهم إلى الإسلام وأداء الزكاة فمن استجاب لي جمعت زكاته. І він сказав: о посланець Аллаха, я повернусь до свого племені, народу, і я буду закликати їх до ісламу, і виплати закят. І той, хто відповість мені, я буду збирати закят від нього, і тоді, коли ти надішлеш мені свого гонця, посланця, я передам йому цей закят. В точно указану дату та проміжок часу. І вони так і домовились. І цей сподвіжник, він повернувся до свого племені. І дійсно так і зробив. І настав той час, коли повинен був, не було мобільних телефонів, не було зв'язку, нічого не було. Було встановлено точний час, коли цей гонець, посланець повинен прийти та забрати ці зібраний вже закят. Вони чекали його, але він не прийшов, він зупізнився. І цей сподвіжник, він став хвилюватися. Чому так? Його іман, його віра привела до того, що він став настільки хвилюватися, що він почав думати, мабуть, гнів Аллаха та посланця Аллаха зійшов на мене. І він не знаходив себе місце, не знав, що робити. Чому? Гонець посланця Аллаха не прийшов за закят. І він тоді вже не витримав, зібрав людей і вийшов з села, тобто навколо села вони вийшли, щоб чекати, щоб дивитись, де ж він. І було зібрання людей. А ця людина, яка зупізнилася, тобто гонець посланця Аллаха, він коли побачив здалека зібрання людей, він чомусь подумав, що ці люди збунтувалися і не хочуть платити цей закят. І він навіть не дійшов до них, він спугнувся, бо він був фасиком, і про цього фасика саме говориться в цьому аяті. І тоді Аллах Субхану ва Тааля зіслав цей аят. Дорогі віруючі, ми живемо з вами в такий час, коли протистояння правди та істини з брехнею та ліцемірством доходять до свого апогея. Треба бути дуже уважним, що ми читаємо, з яких джерел ми читаємо, що ми слухаємо, що ми передаємо. Це дуже важливо в контексті того, що я вам казав, в контексті правди та істини. Мусульмани завжди повинні бути на боці правди. Мусульмани завжди повинні фільтрувати те, що вони взяли. Фільтрувати те, що вони хочуть з кимось поділитись, надіслати. Це дуже важливо, особливо саме зараз. Ви просто не уявляєте собі наслідки того, що може статися. Особливо зараз, сучасний час. Від того може бути це банальним. Клік-клік-клік, надіслав, переслав і так далі. А що це може бути потім від цього? Ви навіть собі не уявляєте. Бо ми живемо в час глобалізації. Кожен пересилає, надсилає, не перевірив, що там, хто там, як там і тому подібне. А посланець Аллах що казав? Бихасбі мріїн. Достатньо людині з брехні передавати все, що він почув. Достатньо. Ще раз слухайте цей хадіс. Це слова посланця Аллаха. Бихасбі мріїн міналь кадібі
ан юхаддіса бікуллі ма саміа. Достатньо людині з брехні говорити все, що він почув. Тобто не перевіряючи, не фільтруючи і тому подібне. Я розумію, зараз, мабуть, важко перевірити навіть інформацію. І коли ти читаєш в якійсь групі щось, бачиш, що це якось там ЗМІ з рейтингом і тому подібне, ти доходиш до висновку, що це правда. Але ж і це може бути неправда. І це було саме, коли звинувачували Хамас. Коли казали, що вони вбили 40 дітей. І коли президент навіть США сказав про це, а потім був вимушений якось відхилятися від цього. Чому? Тому що навіть експертиза там показала, що це брехня, це фейк. І тому подібне. Приклади є і з цієї сторони, і з цієї сторони. І ці фейки, і ця брехня, все це робиться навмисно. Щоб ще більш був цей вогонь. Вогонь цього конфлікту, якому вже понад 75 років. Воістину, в день Джума є такий момент, коли Аллах Субхану ва Тааля приймає наші молитви. Я прошу Всевишнього Аллаха, щоб ми застали цей момент. Астагфіруллах лі ва лакум. Ми живемо в сучасний час, коли відеокамери можуть стріляти більш потужно, ніж арта. І ми сьогодні, віруючи, кажемо про біч сучасного світу. Розмова наша сьогодні про біч сучасного світу, про дезінформацію, про зміщення акцентів, про розсилання праворуч і ліворуч неперевіреної інформації, з неперевірених джерел, а ще гірше фейків. Як наслідок, що від цього відбувається? Додумування, припущення, що призводять до чого? До нерозсудливості, до конфліктів, внутрі нас навіть, до чвар, розпалювання вогнищ протистояння. О, віруючі, світ сьогодні, він палає і на межі Третьої світової війни. Він на межі Третьої світової війни. Всі це зараз про це кажуть. Цей фактор, цей контекст, глобальний цей контекст, сам собою каталізує, пришвидшує всі процеси обміну інформацією і доводить їх до апогеїв. О, віруючи, після того, як розпалася Османська держава і мусульманські землі розділили і колонізували. Кстати говоря, да? Це ж почалося з Криму, 1783 рік. Це почалося саме з Криму. 1780. Спочатку забрали Крим. І, кстати говоря, це ж було теж основна причина були ми самі. Той же сам Шахін Герай, який продався руським. Треба бути завжди правдивими, казати правду. Ми це зробили. І ми за це зараз весь наш народ, якщо ми кажемо про кримських татар, він платить за це ціну до сих пір. А потім, вже коли розпалася Османська держава, Ізраїль здобув свою державність. Розділили всі мусульманські території на різні держави. Колонізували їх, а потім вони здобули свою державність світську і так далі. Було багато подій. Це історія. Це навіть більш ніж 75 років, якщо ми кажемо про палестинський конфлікт. Це декілька століть.
І у кожної цієї події є передумова. Сама подія і наслідки. Передумова, подія, наслідки. І все це пов'язано одне на одне. І щоб робити якісь висновки з чогось, а тим більше, щоб діяти, треба все це розуміти. Це все необхідно вивчати, вникати у суть. Знаю, дорогі віруючі, зараз про це я говорив на минулій хвилі, навіть не витримав себе. Зараз у кожного з нас болить, отут болить. Скрегіть серце через те, що відбувається на палестинських землях. За ту несправедливість, яка там чиниться. І хотілося б почути на весь голос в українських ЗМІ слово правди та підтримку на адресу мусульман. Зрештою, в кінці кінців, яка ж різниця між драмтеатром в Маріуполі та лікарнею у Газі, яку трапили, да? Або біля лікарні, це вже немає різниці. Загинуло багато людей. Хтось каже понад 500, хто каже 800, хто каже 1000. Але це точно сотні людей. Мирних людей. І більш того, це лікарня баптистська. Баптистська лікарня. Щоб не було, віруючи, ви повинні розуміти, що це слово, про яке я казав, що ми хочемо почути в українських ЗМІ, солідарність і тому подібне на адресу мусульман, щоб був паритет якийсь. Воно звучатиме рівно настільки, наскільки ми, кожен тут сидячих, вважає себе мусульманином України. Воно буде настільки сильним, наскільки ми, кожен з вас, буде активним, правдивим та старанним. І ми, я маю на увазі, ми, це активних людей. Коли хто з нами, хто намагається щось робити, ми робимо це настільки, наскільки це можемо зробити. Якщо хтось щось не чує і особливо не розуміє, тому що він звик розмовляти російською, або слухати російською, або читати російське і тому подібне, це вже якраз показник того, хто в якому інформаційному полі знаходиться. На жаль, віруючі, ми, мусульмани України, ми можемо робити зараз для наших братів та сестер тільки дуа та говорити слово правди та істини. І ще раз підкреслюю, і ми це робимо, хвала Аллаху, там, де це потрібно робити. Так, як це потрібно робити. І Аллах свідок тому. Хто хоче зробити більше, о віруючі, він вільний. Я маю на увазі більше, ніж просто дуа та слово правди. Він вільний, але нехай згадає про історію глобально, про яку я казав. Нехай згадає про уроки Сирії та Кавказу, про які я згадував на минулій хутбі. О віруючі, нам треба сьогодні згуртуватися, то об'єднуватися навколо правди та істини. Щоб ми дійсно були тими, про яких казав посланець Аллаха. А він казав: «Ля тазалю таїфатун мін умматі». З моєї умми є група людей. Дуже уважно слухайте цей хадіс. Бо навколо цього хадіса є багато невірного розуміння. «Загіріна аля л-хақ», які беруть правду, істину і несуть її. «Хатта такума саа», до тих пір, поки не настане судний. В деяких хадісах кажеться, що «юкатілюна аля л-хақ», воюють за правду та істину. Тобто фізично воюють. І це теж достовірно.
В деяких хадісах є доповнення. Гум аля атраф Бейт-аль-Мақдіс, що вони навколо Бейт-аль-Мақдіс. Деяких Димашк. Але це вже критикується мухаддисом. І навіть не наводиться Бухарі і так далі. Немає цього доповнення. І я вже минулі рази казав про цей хадіс. І наводив навіть тлумачення класичних вчених про це. Наприклад, що казав імам Аль-Бухарі, рахімахуллах, «Мангум, ат-таїфа аль-мансура», та група людей, яка буде відстоювати, воювати за правду та істину. Хто вони? Імам Аль-Бухарі казав, «Хум ахлюл ільм», це вчені. وذكر كثير من العلماء أن المقصود بالطائفة المنصورة أهل الحديث. Хтось казав, що це мухаддиси. Імам ан-Навави казав, ويحتمل أن هذه طائفة مفرقة. А можливо так, що ця група людей, яка відстоює цю правду, вони різноманітні. І Аллаху алям, це є вірно. Це можуть бути і ті, хто дійсно воює, і ті, хто дійсно словом знання, словом істини стоїть на боці правди та істини. І всі вчені, і навіть сучасні вчені, Ібн Утеймін, рахімахуллах, каже, що це не обов'язково десь. Тому що ця добавка її не підтверджує мухаддиси. Так, вона є в деяких ріваятах. Але ці ріваяти, вони критикуються. Це може бути таїфа і тут в Україні. І дай Боже, щоб вона була такою тут таїфа. Я прошу Всевишнього Аллаха, щоб всі ми були цією таїфою. І брати наші в Палестині. І брати наші в Бірмі. І брати наші на Кавказі. І браті наші тут, які є серед Кавказу. На кожному шматочку мусульманських земель. І коли це дійсно так буде, коли дійсно кожна ця група на цих роздріблених шматочках буде відстоювати правду та істину, але робити це вірним шляхом, тоді і буде домінувати правда. Тоді і переможе істина. І саме до цього я закликаю. І закликаю на різних платформах та площадках. На конференції, яка що недавно відбулася. На рівні Офісу Президента і тому подібне. Хто не чує, хто не бачить, це проблема. Ми зараз не можемо навіть перейти на українську мову. Незручно. Так, мені теж важко. Мені теж незручно. Але треба це робити. Це так. Бонусом кажу. Віруючи. Бійтесь Аллаха, субхану ва та'аля. Будьте завжди на боці правди та істини. І іншаллах, рано чи пізно істина завжди переможе. Я прошу Всевишнього Аллаха, щоб він нас зробив правдивим. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.